Різдво. Як у нас з'явилося слово Різдво і від чого воно походить? Погляньмо, як це слово писалося у староукраїнських грамотах. У староукраїнських грамотах, починаючи з 13 століття, воно записується як Розство або Рожество. Між формою Рожство і Різдво існувала також проміжна форма Рюздво, коли О в закритому складі перейшло в У, а в сучасній мові перейшло в І. Із Розство утворилося Різдво. Причому, як ви бачите, під впливом в кінцевому складі ВО ти подзвінчився, і з Розство утворилося Різдво. Натомість у давніших документах, а саме у документах давньоруської доби, скажімо, до 12 століття, це ж саме слово записувалося і звучало як Рожество. Рожество. Тобто тут ми чітко бачимо, що коли єр, або по-нашому м'який знак, зник, ж і си опинилися поруч і завдяки явищу так званої асиміляції уподібнілися до з, а о, опинившись у закритому складі, як ми вже сказали, перейшло в сучасне і. У давньоруській мові рожество означало просто народження. Народження кого? Звісно, Христа. Звісно, що у слові рожество, так само як у слові народження, корінь род, тобто це слово походить від слова родити, народити. Водночас ми знаємо, що у російській мові Різдво називають словом Рождєство. Воно підозріло схоже на давньоруське рожество, але там є звук «д». Звідки ж він взявся? Справа в тому, що у старослов'янській мові, тобто давньоболгарській, звідки сучасна російська через церковнослов'янську взяла слово «рождєство», дійсно, це слово вимовлялося і писалося як «рождєство». В цьому і полягає одна з різниць між давньоруською і старослов'янською, або, якщо хочете, церковнослов'янською. До речі, у мене є окреме відео про відповідність давньоруського «ж» до старослов'янського або церковнослов'янського «жд» у багатьох інших словах. І ви зможете його побачити, якщо перейдете по картці вгорі екрану, або я також даю посилання на це відео в описі під цим відео. Отже, дуже часто давньоруському «ж» у споріднених словах з давньоболгарської відповідає «жд». І російська мова взяла слово для позначення Різдва саме з церковнослов'янської – «рождєство». Ось так з давньоруського «рождєство» утворилося сучасне українське Різдво. Дякую вам за перегляд. Подобайте це відео, прокоментуйте, підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, і пам'ятайте, що ви завжди маєте можливість допомогти розвитку цього каналу, переказавши невеличку суму на картку, номер якої позначений в описі під цим відео. Побачимося наступного разу!